Погіршення інвестиційного клімату Європейські аналітики фіксують спад надходження капіталу в українську економіку. Вкладати інвестори не поспішають, бо ризики втратити все одразу надто високі. Що лякає підприємців? Розкажуть мої колеги. Піке індексу інвестиційної привабливості другий рік в Україні спостерігається тенденція до відтоку інвестицій. У європейській бізнес-асоціації констатують, бізнес змушений працювати в умовах невизначеності через постійні зміни до законів, бюрократію, корупцію, недовіру до судової системи і кумівство. За таких умов відстояти законні інтереси у бізнес-конфлікті шансів мало. На жаль, по практиці на сьогоднішній день юридичній практиці в Україні виграє той, у кого є більше підв'язок, скажімо так, в поліції, в правоохоронній системі, або ж саме краще у суді. Достатньо взяти рішення суду чи дозвіл від правоохоронного органу там на відкриття кримінальної справи чи будь-чого. І все, конкурент зупиняється. І таких прикладів чимало. З останнього гучний бізнес-конфлікт навколо компанії Агродім. Підприємство належало нардепу Валерію Давиденку. У травні минулого року чоловіка знайшли застреленим. Його вдова і мати заявляють, тепер компанія у них, нібито, намагається віджати інший агрогігант холдинг кернел. Жінки розгорнули цілу інформкомпанію. Заголовки з їхньою позицією рясніють у десятках ЗМІ. Компанія, на жаль знаходиться під оперативним управлінням. Осіб та структур пов'язаних з Кернел. юристи, які представляють нашу родину, вони спеціалізуються в корпоративних спорах, проаналізували низку угод, які передували цьому рейдерському захопленню, і прийшли до висновку, що ми маємо великі шанси отримати виграш в українських судах. Суть історії у кредиті в 11 мільйонів доларів, який Давиденко ще за життя взяв у кернел під гарантії. У разі неповернення боргу управління агродомом мало перейти під крило кредитодавця. Так і сталося. Після смерті депутата віддавати позику в компанії ніхто не поспішав. Тепер жінки вирішили повернути собі управління з їхньої подачі. Відкрито понад пів сотні кримінальних справ щодо кернел і його керівництва. У самій компанії претензії відкидають. У 2020 році з боку позичальника стався дефолт по сплаті відсотків, що призвело до зобов'язання дострокового погашення кредиту. Такі обставини мали наслідком припинення зобов'язання Кернел щодо зворотнього продажу частки на користь матері Валерія Давиденка. Утім, сім'я Давиденко не єдині зацікавлені особи у конфлікті. Згідно з даними з відкритих реєстрів, серед бенефіціарів до березня цього року значився Олександр Бедриківський, син екс-заступника міністра внутрішніх справ Володимира Бедриківського, який досі працює у прокуратурі, за інформацією оприлюдненою журналістами розслідувачами у виданні Апостроф саме Бедриківський старший ще за життя нардепа Давиденка вклав у компанію Агродім 15 мільйонів доларів, зробивши свого сина співзасновником. Частку Бадриківського молодшого вже продали, але часткою у 12,5 відсотка, яка нібито належить матері покійного Давиденка, насправді теж володіє Бадриківський, саме тому він вимагає від Кернел 10 мільйонів доларів. За старою звичкою вдається до шантажу, використовуючи родичів Давиденка, а також свої зв'язки у правоохоронних органах і судах. Володимир Бедриківський людина не бідна. Згідно з його декларацією, за 2019 тисячі разом з дружиною родина заробила майже 4 мільйони гривень. Приблизно стільки ж на рахунках у банках. Володіє своєю юридичною компанією. Їздить Бедриківський на авто за майже 2 мільйони гривень. Живе у цьому маєтку на пів тисячі квадратів. А от інформації про сина Олександра у декларації жодної, як і у відкритих джерелах. Чи дійсно за агродомом насправді стоять Бедриківські? Ми намагалися дізнатися. Ізнатися в Олександра проте на дзвінки за наявними у нас номерами ніхто не відповів. Продаж агродому Кернелу. Родина Давиденко намагалася оскаржити через антимонопольний комітет. Там у розгляді заяви відмовили через відсутність доказових документів на управління. Однак розвиток конфлікту продовжується в судах. Та чи будуть їхні рішення справедливими за ймовірного впливу посадовців, у яких свій бізнес-інтерес? Питання риторичне. Андрій Кравець Леонід Аборін, подробиці «Інтер».